І це B Channel. Open, please, our book, page 203, сторіночка 203. Speaking. Сьогодні ми з вами маємо говоріння. Task 1. Ask and answer in pairs. Запитуйте і відповідайте в парах. Do you like to imagine that you are traveling to some places? Чи подобається вам уявляти, що ви подорожуєте кудись? Відповідайте на запитання самостійно. What imaginary places do you travel to? У які уявні місця ви подорожуєте? Who do you travel with? З ким ви подорожуєте? How do you travel? Do you take a map and a compass? or do you just imagine things? Як ви подорожуєте? Берете ви карту чи компас? Або свої просто уявні речі. It's more interesting to travel when you have a map and a compass. Чи цікавіше подорожувати, коли у вас є карта або компас? What can you learn when you imagine that you are traveling? Чого можна навчитись, уявляючи собі, що подорожуєш? Дайте відповідь усно на запитання. Task 2. Read the questionnaire, then ask and answer the questions with a partner. Отже, у нас є з вами тест, який ми маємо пройти. Are you a world traveler? Тобто, ви світовий подорожник, та людина, яка подорожує світом. Отже, до вас запитання, ви обираєте та відповідь, яка підходить лише вам. 1. How often do you go on holidays? Як часто? Ви їдете на канікулах. A. Hardly ever. B once a year. C twice a year o mo. Тобто, hardly ever, майже ніколи. Раз на рік два і більше. 2. How many countries have you visited? Скільки країн ви відвідали? A. One, B. Not any, C. Three or more. Одну, жодної, три і більше. 3. You win the lottery. Where will you go? Ви перемогли в лотереї. Куди б ви поїхали? A. To Disney World in the USA. B. To Yalta or Odessa. On a trip around the world. Disney. В Сполучених Штатах Ялта чи Одеса подорож навколо світу. Оберіть, будь ласка, свій варіант. Ф. What type of holiday do you like? Який тип відпочинку вам подобається? a. Staying at home doing nothing. b. Activity holidays such as sailing. Lying on a beach in a foreign country. Тобто… Перебувати вдома і нічого не робити. Далі активно відпочивати і займатися, ну, наприклад, вітрильним спортом. Лежати на пляжі в якійсь іноземній країні. Five. Your hotel room isn't very nice, do you? Ваш готельний номер не дуже приємний. Що ви зробите? A Change the hotel. B Not worry about it. C. Not notice. Зміните готель. B. Не турбуватиметесь з цього приводу. І C. Не помітите. 6. What do you buy on holidays? Що ви купуєте у відпустці? A. Present for all your friends B. One or two souvenirs. C. Some sweets for yourself. Отже, подарунки для всіх ваших друзів. B. Один або два сувеніри. І C. Трохи солодощів для себе. 7. Who do you like to go on holiday with? Хто ти любиш, щоб подорожував з тобою? A. No one. I prefer to be alone. B. Be my best friend. C. My family. Е, ніхто. Я вважаю, що краще бути самотнім. B. мій найкращий друг. І C. Моя сім'я. Тепер підраховуємо кількість балів. Уважно, на перше, якщо у вас і ви ставите собі 1 бал, Б2, 3С і підраховуєте кількість балів, яка у вас отримається. Отже, ваш результат. Ти світовий путівник, тобто той подорожник, який любить подорожувати світом. Якщо у вас від 21 до 24 балів. Підрахували і отримали, так? Ви насправді любите відпочивати і насолоджуєтеся всім цим. Купуєте подарунки, відвідуєте, бачите, своїх друзів і гарно проводите час. Але запам'ятайте, ви можете гарно повеселитися і вдома також. You are a happy tourist. Ти щасливий турист! Від 12 до 20 балів. Тобі подобається відвідувати нові місця. Ти насолоджуєшся тихою відпусткою з декількома друзями. І віддаєш перевагу не витрачати багато грошей. stay-at-home person. Тобто. Ви людина, яка залишається вдома. Якщо ви набрали від 8 до 11 балів, вам дуже подобається кудись їхати, але ви волієте бути з людьми, яких ви знаєте. Ви також щасливі бути вдома. Отже, щойно ви пройшли тест і дізналися трішечки більше про себе. Перед тим, як ми розпочнемо працювати з завданням під номером 3, звертаємо увагу на vocabulary box, на наш словничок. Записуйте до наших словничків і вчите на пам'ять. custom – Custom. Звичай. tradition – Tradition. Традиція. To appear. To appear. З'явитись. To arrive. To arrive. Прибувати. To discover. To discover, Відкривати. To exist, To exist, Існувати. to explore, to explore, Досліджувати. to imagine, to imagine, Уявляти. strange, strange, Дивний. Слова до словничка і вивчаєте. На сторінці 205. 205. В нас знаходяться також чотири нових слова. Отже Yoman Wodes. Англійські охоронці палацу. Мерівіл. Мерівіл. Середньовічний. Regiment Реджімент. Військове формування полк. РОБ. Робе. Грабіжник розбійник. ТАСК from Taras' diary and answer the questions. Прочитай сторінку з щоденника Тараса і дай відповіді на запитання. Ну що ж, давайте спробуємо. If you arrive in Great Britain, you hear the word tradition everywhere. Englishmen have a sentimental love for things and traditions because they are old, they never throw away old things. Якщо ви прибудете в Велику Британію, ви почуєте слово традиція скрізь. Англійці мають сентиментальну любов до речей і традицій. Тому що вони старі. Вони ніколи не викидають старих речей. For example, in many houses of Great Britain they have fireplaces. The English people don't want to have central heating because they don't want to have changes. One more example. The yeoman worries are dressed in traditional medieval. Clothes and the traditional dress of the Hearse guard's regiment has excited since the 12th century. This dress cost a lot of money and seems very funny nowadays, but Englishmen stand for it because it's the traditional dress. Тепер перекладаємо. Наприклад, у багатьох будинках Великої Британії є каміни. Англійці не хочуть мати центральне опалення, тому що вони не хочуть мати зміни. Один приклад. Англійські охоронці палацу одягнені в традиційний середньовічний одяг, і традиційний одяг полку кінної гвардії, який були, в якому були одягнені приблизно в 12 столітті. Цей одяг коштує чимало грошей, і він здається на сьогодні дуже комедним. Але англійці стоять за це, бо це їхнє традиційне вбрання. Another old custom remains from the time when there were a lot of robbers in London. In those days the shooting Who goes home was overheard in the Houses of Parliament, and the members went in groups along the dark narrow streets of the old city. In modern London this shooting sounds very strange. Ще один старий звичай залишився, коли було дуже багато злочинців в Лондоні. У ті часи кричали. Хто йде додому? Це було дуже часто чути біля будинку парламенту, де депутати йшли групами вздовж темних вулиць Старого міста. У сучасному Лондоні цей крик звучить дуже дивно. Answer the Questions. Дайте відповіді на запитання до прочитаного. How do Englishmen show their love for a tradition? Як англійці демонструють свою любов до традицій? Do they like to have a central heating in their homes? Чи подобається їм мати централізоване опалення у своїх будинках? А ми з вами читали, так? How long have medieval clauses for human warders excited? як довго існував середньовічний одяг для англійських охоронців палацу. What custom is kept up in the houses of parliament? Який звичай зберігається в палатах парламенту? Даємо відповіді на запитання. Task 4. Finish the sentences about Tarras and his impressions of Great Britain. Закінчи речення про Тараса і його Impressions Fraження про Велику Британію. Отже, Тарас has been to Taras був у. Будь ласка, закінчить речення. Тарас has learned that. Taras про це дізнався. The human waters in their traditional dress have excited. Охоронці британського палацу у своєму традиційному одязі існували. Я думаю, ви запам'ятали, в якому столітті так, і продовжують носити цей одяг до сих пір. Many customs have remained. Багато звичаїв залишилося. Тарас has heard the shooting. Тарас почув крик. Який саме? Тарас has understood That Great Britain is і land. Тарас зрозумів, що Велика Британія це земля. Ну, тут, звичайно, земля чого? Традицій і звичаїв. Доповніть, будь ласка, речення. І зверніть увагу. Remember – Запам'ятай. Знову ж наша таблиця неправильних дієслів. Ми з вами ще додаємо три неправильних дієслова, які ви обов'язково маєте вивчити. Learn – learnt. вчити. Think, thought, thought. Думати. Understand, understood, understood. Розуміти. Отже, вивчить, будь ласка, обов'язково. Task 5. Working peers make up short dialogues about English traditions. The replace of the pupil who is asking about them can be as follows. Попрацюйте в парах. Складіть коротко діалоги про англійські традиції. Відповідає учень, а той учень, який запитує, його запитання можуть бути такими. Really, Indeed? Справді, справді? Is that so? Невже це так? Are you sure? Ти впевнений? I don't think so. Я не думаю. Too good to be true. Занадто добре, щоб бути правдою. Спробуйте скласти діалоги і переходимо до великих робочих зошитів. Page in our workbooks 92. Lesson 7. Task 1. Match the words with their definitions. З'єднайте слова з їх значенням. To exist. To be real or alive. Strange. Something unusual or surprising. To imagine, to form a picture or idea in your mind about what something could be like. A tradition, the way of doing something that has excited for a long time. To arrive, to get to some place you were going to, to discover, to find out something that you didn't know about before. Task 2. Match the questions with the answers. З'єднайте запитання з відповідями. І так, спробуємо. Я вам читаю, перекладаю запитання, ви самостійно знаходите правильну відповідь. What have you seen? Що ти бачив? What food have you eaten? Яку їжу ти їв? What have you bought? Що ти купував? Whom have you met? Кого ти зустрів? How many photos have you taken? Скільки фотографій ти зробив? Have you enjoyed your journey? Ти задоволений своєю подорожю? Отже, оберіть, будь ласка, правильні відповіді. Task 3. Use the answers from exercise 2 and write a letter to your friend about your journey to Rome. Використай відповіді з вправи під номером 2 і напиши лист до свого друга про подорож до Риму. Отже, ви можете відповісти на ці запитання. Where have you been? Де ти був? Отже, I have been to. Rome. Я був в Риму. І відповідаєте на ці запитання, і вас має отримати сім речень. Our lesson is over. Наш урок з вами завершено. Goodbye! Зустрінемося в наступному відео.